Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає. Це марафон «Єдині новини». Для вас працюють команди «Фактів», «СІТВ» та «Вікон СТБ». Добрий день. У Брюсселі вже другий день триває зустріч міністрів оборон країн НАТО, де ключова тема – як допомогти Україні у протистоянні з російською агресією. У Бельгії вже кілька днів перебуває і український міністр оборони Олексій Резніков, який веде переговори з західними країнами щодо постачання Україні сучасних систем протиповітряної оборони, аби захистити небо та критичну інфраструктуру від російських повітряних атак. У штаб-квартирі НАТО зараз працює наш кореспондент Володимир Грунець, і він з нами зараз на прямому зв'язку. Вітаю, Володимире. Тож, скажи, будь ласка, коли вже українці нарешті можуть не сіпатися від повітряних тривог, коли нам передадуть системи ППО, чи є вже новини? Андрій, вітаю з столиці Європейського Союзу та, зокрема, з штаб-квартири НАТО. Так, ми дійсно працюємо в Брюсселі. Новин багато і вони здебільшого хороші, тому що надання Україні сучасних систем – це головне слово, що це мають бути сучасні системи ППО. Це головне питання, яке тут, в Брюсселі, лобіює, окрім українського міністра оборони Олексія Резнікова, також і голова американської делегації Ллойд Остін, міністр оборони Сполучених Штатів. Власне, американці приїхали з цим меседжем, який поставили головним на порядок денний. Нагадаю, що тут тривають одразу дві зустрічі. Це зустріч міністрів оборони НАТО, вона регулярна і відбувається тут у штаб-квартирі, а друга зустріч, вона пов'язана з російською агресією, та, яку ми знаємо під назвою «Рамштайн», це вже шостий «Рамштайн», і тут обговорювалося, зокрема, і постачання цих сучасних систем ППО. Голова об'єднаного комітету начальників штабів Марк Міллі, це американський генерал, він зазначив, що зараз всі працюють над тим, щоб створити системну і комплексну систему захисту українського повітря. Вона складається з кількох рівнів, і оце головне питання для того, щоб Україна могла захищатися як від балістичних, як від крилатих ракет, як від повітряних атак російських літаків, так і від так сумнозвісних дронів іранського виробництва, так званих мопедів, які ми вже теж часто чуємо над своїми головами. І от сьогодні вже Олексій Резніков зміг нам надати перші деталі, як саме буде виглядати ця сучасна система повітряної оборони. У нас сьогодні наші славні повітряні сили до 50% вражають системно у всіх загроз. Було б вдвічі більше, щоб ви просто розуміли. Існуючими ресурсами. Тому якщо ми доведемо до 60, до 70, до 80%, це буде чудово. Володимире, робота у Брюсселі триває. Який порядок денний на сьогодні? І найголовніше, про що вже домовилися напередодні? Ну, звісно, сьогодні це логічне продовження того, що відбувалося вчора. Сьогодні також дуже напружений графік, багато зустрічей. Уже з спільною заявою виступили генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг та міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін. Сьогодні також дуже важлива зустріч з представниками двох делегацій – Фінляндії і Швеції. Вони поки що є аспірантами до приєднання до Північно-Атлантичного військового блоку. Чому це дуже важливі також зустрічі, тому що вони пов'язані також з російською агресією Росії проти України. Нагадаю, що ці країни взагалі зберігали нейтральний статус і лише вирішили доєднатися до НАТО після того, як Росія, власне, напала на Україну. Вони пройшли за прискореною процедурою, власне, те, що згодом зробила і Україна. Ми пам'ятаємо, як президент Зеленський подав заявку на вступ України до НАТО за такою ж прискореною процедурою. Тобто той прецедент, який створили вони, він важливий сьогодні і для нас, для українців, тому що це означає, що НАТО може приймати нових членів за такою процедурою. Що ж до вчорашнього дня, він також був дуже-дуже насичений. До речі, змінюється ставлення до України і до її намагань вступити до Північно-Атлантичного блоку. Поступово не всі, звісно, делегати говорять про те, що Україна вже готова. Що саме мається на увазі? Нагадаю, що за статутом НАТО не можна приймати нових членів, якщо на їхній території триває збройний конфлікт, який, власне, і є причина якого, власне, і є територіальний спір, який розв'язала Росія. Тому, але лід оцей потроху тане, і, власне, в кулуарах, не на камеру, багато хто говорить, що Україна поступово стає все більш і більш готовою.
її тут будуть, зрештою, раді бачити. І, звісно, всіх вчора хвилювало запитання, коли Україна зможе отримати ці системи ППО, тому що НАТО не буде втручатися у цей військовий конфлікт напряму і не буде закривати небо над Україною за допомогою своїх літаків. І, звісно, літало запитання, коли ж це ППО насправді українці зможуть отримати і спати спокійно. І от, щоб ви також розуміли ставлення до України, от вчора у нашого телеканалу з'явилася ексклюзивна можливість поставити це запитання напряму Ллойду Остіну. До цього перші особи Сполучених Штатів не хотіли спілкуватися з українською пресою. Вони спілкувалися здебільшого з локальною американською пресою та великими міжнародними виданнями. Вчора мені вдалося поставити запитання Ллойду Остіну. Я один із тих, хто ще цього понеділка не знав, чи зможе сюди приїхати. Тож запитання не моє, це запитання від людей в Україні. Коли вони зможуть спокійно спати, не боятися за свої родини? Бо я зараз, наприклад, тут, у Брюсселі, але хвилююся за те, що з моїми близькими. Тож, коли будуть системи ППО та небо над Україною знову стане безпечним? Дякую. Коротка відповідь на ваше питання. Системи надійдуть так швидко, наскільки це можливо фізично. І це те, на чому ми тепер зосереджені. Маємо намір надати ті системи, які є доступними, які мають, зокрема, такі країни, як Німеччина. Поки конфлікт триває, завжди буде відчуття невпевненості. Тому важко передбачити точно, коли пересуватися країною буде насправді безпечно. А яка загалом атмосфера панує в штаб-квартирі НАТО і яке ставлення до України, Володю? Ну, зараз дуже модно говорити про мобілізацію в Росії. Я хочу сказати, що очевидно відчувається тут мобілізація в Брюсселі. Мобілізувалися абсолютно всі країни-члени НАТО. Всі говорять про те, що війна проти України – це не війна проти окремої країни, це війна проти системи, проти світового порядку, і який потрібно захищати. І, власне, от Україна – це і є той фронт, той щит. Я розумію, що ці слова можуть звучати трохи пафосно, коли ти знаходишся десь в Києві, і це не відчувається. Але от тут, на місці, коли говориш з учасниками сьогоднішніх зустрічей, то всі говорять про те, по-перше, всі дякують, коли чують, що ти з України, говорять про те, що дійсно відбуваються дуже важливі події, пов'язані з тим, що Україна захищає цілий континент, фактично є фронтом для цілого континенту. Всі зрозуміли нарешті, що Росія буде вести себе агресивно не лише проти України, що в неї імперські амбіції. Зараз є просто цитую всіх, хто тут знаходиться, перші особи, саме це словосполучення, і вживають. І говорять про те, що вибудовувати оборону і допомогу Україні треба не лише на сьогодні, хоча першочергове, звісно, завдання – закрити ті потреби, які на фронті є сьогодні. Це і зимова військова форма, яку також є домовленості про її постачання. Це і про зброю, і про артилерійські системи сучасні, новітні. Франція також змінює кардинально вже свою позицію і говорять про те, що будуть надавати свої сучасні уже артилерійські системи. І про навчання українських військових, нагадаю, зараз уже закінчують навчання 10 тисяч українців, які зараз навчаються у Британії, військовій справі. Навчати будуть і також і мобілізованих, тому що є люди, які хочуть, попри те, що вони були у резерві, але вони не знають, що таке війна. Багато хто навіть не вміє стріляти та нормально пересуватися у зоні бойових дій. Ці всі навички їм надають західні партнери України. Навчання ще також проходить таким чином, щоб ті, хто навчилися за кордоном, змогли навчити своїх побратимів на території України. Загалом британці планують навчити 30 тисяч українських військових. Звісно, все це комплексно допоможе і на багато років, навіть коли війна або її активна фаза закінчиться, всі розуміють, що це проблема, яку треба вирішувати системно. І тому планують уже і на наступний рік допомагати Україні саме в військовому плані. І на 2 роки вперед, і на багато років таке йде планування тут у НАТО. І вчора мені всі міністри кажуть, ти не уявляєш. У нас такий рівень підтримки України знову прямо, каже, зашкалює. Всі нам кажуть, треба, їдеш на Шрамштайн, підтримуй Україну. Значить, дай щось Україні. Від них люди вимагають. Тобто, я ще раз кажу, Кремль робить все, щоб нас світ підтримував і далі, причому рівень вищий, вищий, вищий і так далі. Тобто, навіть ті міністри, які раніше були, ну, скажімо, таку більш обережну позицію зберігали, зараз сьогодні дуже активні, проактивні.
Ну і сьогодні ще у міністра Олексія Резнікова ще дуже багато зустрічей, які всі присвячені Україні, наданню допомоги. І він каже, що результати очікує дуже позитивні для України. Дякую, Володимире. Це був Володимир Рунець, який нині в Брюсселі на зустрічі міністрів оборони країн НАТО. Російські терористи вдосвіта атакували Київщину дронами камікадзе. Під удар потрапила інфраструктура у Бучанському районі. Йдеться про Макарівську громаду. Про це повідомив начальник обласної поліції Андрій Нєбетов. За його словами, було 3 вибухи, спалахнули пожежі. На місце виїхали 43 рятувальники та 12 одиниць техніки. Займання вже вдалося загасити. На щастя, жертв та постраждалих немає. Все, прилетіло. Атакували дрони камікадзе й Вінниччину, але там дуже добре спрацювала наша ППО. Учора ввечері поблизу обласного центру збили 2 ворожі дрони. Та от льотчик, який виконував бойове завдання, змушений був катапультуватись із літака. З невстановлених технічних причин пілот почав втрачати керування машиною та зробив усе можливе, аби відвести літак подалі від Вінниці. Того ж дня він знищив 5 шахідів, 3 на півдні України і 2 над Вінницею. А напередодні, під час масованого ракетного обстрілу, збив 2 крилаті ракети окупантів, повідомляється у командуванні повітряних сил Збройних сил України. Командувач повітряних сил Микола Олещук ініціював клопотання про присвоєння пілоту звання Героя України. Під постійними обстрілами в Авдіївці досі залишається понад 2000 людей, з них 62 дитини. За словами керівника Авдіївської міської військової адміністрації Віталія Барабаша, у місті не залишилося жодного вцілілого будинку. Немає централізованого водопостачання, світла, газу, не буде опалення. Тут навіть похід до свердловини по воду чи гуманітарну допомогу перетворюється на небезпечний квест. Нагадаю, напередодні російські окупанти з танків та реактивних систем накрили район центрального ринку в Авдіївці. Як наслідок, 7 людей загинули. Ще 12 дістали поранення. Тих, хто залишається у місті, влада закликає евакуйовуватися. Росіяни намагаються відремонтувати міст через Керченську протоку, але частина конструкції досі залишається під водою. Тож він не може повноцінно експлуатуватися. Про це свідчать свіжі супутникові знімки американської технологічної компанії Maxar Technologies. На них видно процес ремонту на залізничній та автомобільній ділянках прольоту. Водночас на неушкоджених частинах шляхопроводу рухаються машини, а поруч пропливає паром з вантажівками. Відновлення робіт, як заявляють в окупаційній адміністрації півострова, ще й заважає погода. Через штурмове попередження напередодні плавні крани не змогли підійти до місця проведення робіт. Нагадаю, 8 жовтня Керченська міст трохи втомився. У офісі президента України заявляли, що підрив могли організувати представники Міноборони Росії та або ФСБ, які не можуть поділити між собою сфери впливу. Натомість Кремль назвав це терактом і організатором оголосив очільника української розвідки Кирила Буданова. Не купувати російську нафту дорожче, ніж по 60 доларів за барель. Таке обмеження ціни для Заходу припустила міністерка фінансів Сполучених Штатів Джанет Єлен під час спільного круглого столу Міжнародного валютного фонду та Світового банку. Єлен пояснила, упродовж останніх 5-7 років саме за такою ціною Росія була готова продавати видобуту нею нафту. Тож, об'єктивно, цієї вартості достатньо, щоб зберегти рентабельність видобутку і водночас обмежити прибутки Росії, за рахунок яких вона фінансує загарбницьку війну проти України. При цьому американська міністерка зазначила, США та західні союзники все ще обговорюють можливість обмеження цін на російську нафту. Україна на 90% готова до опалювального сезону. Розпочнеться він, ймовірно, наприкінці місяця, а не, як зазвичай, 15 жовтня. За словами міністра розвитку громад та територій України Олексія Чернишова, якщо середньодобова температура упродовж 3 днів протримається нижче 8 градусів, то тепло дадуть раніше. Тим часом у 9 регіонах держави вже розпочали підключення соціальних закладів до теплопостачання. Це, зокрема, медичні заклади та пологові будинки. Нагадаю, напередодні прем'єр Денис Шмигаль заявляв, що цієї зими через економію мінімальна допустима температура у помешканнях становитиме 16 градусів. І це внесок кожного українця у нашу перемогу.
Що ж, і це всі новини на цю мить. Але бережіть себе і рідних. Допомагайте армії. А марафон «Єдині новини» триває. Його продовжить Вадим Карпяк.